Сьогодні у програмі українських прикордонників атакували румунські силовики. Які ще інциденти трапились під час міжнародних навчань Rapid Trident 2019? Курево на будь-який смак. На Закарпатті прикордонники вилучили партію суміші для кальянів. Шляхи мігрантів незбагненні. Що забули кубинці на українсько-білоруському кордоні? Щороку Яворівський полігон, що на Львівщині, приймає гостей. Приводом для зустрічі традиційно стають масштабні військові навчання. Rapid Trident 2019 за розмахом не поступився попереднім. На міжнародні тренування прибуло понад 600 одиниць техніки та майже 4 тисячі військових із 14 країн світу. Серед них і українські прикордонники. То що ж викликало такі непідробні емоції в учасників навчань? Ви здивуєтесь, але це критичні ситуації, де потрібно миттєво приймати рішення і діяти не лише швидко, але й злагоджено. Випробування для військових почались ще на кордоні, і хоча перепускний пункт умовний, ситуація доволі буденна. Молодики на підпитку намагаються прорватися через рубіж. Діяти доводиться радикально. Затримали їх і відвезли на фільтраційні заходи, де з ними будуть проводити співбесіду, з'ясовувати, хто вони такі, їхні паспортні документи і куди вони там далі будуть йти. Дії прикордонників інструктор оцінює, порівнюючи із тогорічними навчаннями. Роботи над помилками проведені. Зробили домашню роботу, як то кажуть, з минулого року. Бачу правильність зайняття позицій. Варто відмітити, що сценаристи навчань добряче попрацювали. Всі ситуації максимально наближені до реальних умов. А секретом успіху будь-якої операції повинна бути злагодженість. Тут зібралися абсолютно різні країни, та ми без проблем можемо здолати відмінності культури та мови, адже чудово розуміємося на мові військової тактики. Саме для цього і потрібні навчання на кшталт Rapid Trident. Неподалік від умовного рубежу прикордонники розгорнули табір, облаштували оборонну інфраструктуру і несли службу. Не виключали і провокації. На табір таки напали члени незаконних збройних формувань. В реальності цю роль на себе взяли румунські військові. Усе в кращих традиціях голівудських бойовиків. Драматизму додавало те, що перевага переходила із рук в руки. Все по-справжньому, хіба що патрони не бойові. Втомлені, але усміхнені українці та румуни тиснуть одне одному руки і дякують за такий дружній спаринг. Більшість прикордонників, котрі взяли участь у навчаннях, пройшли бойове хрещення на Донбасі. Тому військові з країн-членів НАТО охоче переймають досвід українських колег. Ділимося своїм досвідом, тому що ми воююча країна, свої знання, свій досвід, наші військовослужбовці з задоволенням розділяють з нашими партнерами. Всередині 50-х це була найрозвинутіша республіка Латинської Америки. Ще один Лас-Вегас називали її любителі розкішного відпочинку. Дохід на душу населення тут вдвічі перевищував показники тогочасних Італії та Іспанії. Ба більше, саме на цьому острові ще в 40-х роках у Конституції закріпили гендерне рівноправ'я. Та нинішня Куба мало чим нагадує колишній острів Свободи. Революція принесла сюди комунізм, команданти та продуктові талони.
Воно й не дивно, що кубинці всіма правдами і неправдами намагаються покинути рідний край. А ось і вони – заокеанські шукачі кращої долі. І де б ви думали? На кордоні України та Білорусі. Навколосвітній вояж для мандрівників обірвався за 50 метрів до рубежу. Сімейство островитян затримали українські правоохоронці. Нелегали зізнались, що такими менівцями хотіли потрапити до країн Євросоюзу. За іронією долі, перетнувши ледь не всю земну кулю, кубинцям доведеться повернутись на рідний острів Свободи. Дивіться далі, в кого гостріший нюх і міцніша хватка. Прикордонники визначали найспритнішого чотирилапого помічника. Куриво на будь-який смак. На Закарпатті прикордонники вилучили партію сумішей для кальянів. Для цих учасників змагань наче нічого незвичного, бо все як у житті, чи то швидше на службі. Транспорт, багаж, пасажири і пошук того самого. Забороненого. Цей тренований нюх не проведеш. І тут, і ось тут щось заборонене завалялося. Завдало операцію омріяне молодець від наставника та улюблена іграшка. Ось так кращі прикордонні кінологи демонстрували, чого навчили кудлатих помічників. Знайти вибухівку, зброю чи наркотики – без проблем. Але на змаганнях треба показати себе у всій красі. Тож учасники долали смугу перешкод, брали слід і навіть показували гострі зуби. Останній прийом кудлаті застосовують у крайніх випадках – для особливо нетямущих. Затримати та конвоювати порушника – окрема наука. Здається, що зараз когось розірвуть на клаптики. Але постривайте. Слово інструктора – закон. Тож жодної агресії, лише чітке виконання команд. Переможці отримали заслужені нагороди, кінологам – кубки та медалі, а от чотирилапим – ще й порція смакоти. Титуловані чемпіони і надалі продовжать свою справу. А це в них вдається на славу. З початку року службові собаки допомогли затримати на кордоні 487 правопорушників. 70 кілограмів наркотиків, майже 300 одиниць зброї та біля 7 тисяч боєприпасів. Тож, панове злочинці, начувайтеся! Загадковий схід подарував світу безліч традицій. Ось, наприклад, культура кальянопаління. Кальян почали використовувати в Індії для лікування та медитації. Гашиш, дрібка лікарських трав, ще трішки ароматних спецій, і про біль ви не згадаєте. Настає повна нірвана. Та сьогодні паління кальяну далеке від індійських традицій. Тютюн із синтетичними добавками до нірвани навряд чи доведе. А от до раку дуже навіть ймовірно. Година паління кальяну завдає організму людини шкоди як 100 цигарок. Адже годим містить канцерогенні речовини, важкі метали та чадний газ. Та чи зупиняли колись такі речі охочих підзаробити? Ось вам і приклад. Водій ось цієї вантажівки прямував з України до Румунії. 44-річний серб кермував фурою із каучуком. Проте прикордонники чудово знають, що нечисті на руку водії полюбляють зберігати щось цікаве біля себе. Так і виявили правоохоронці 50 кілограмів заправки для кальяну в кабіні далекобійника. Контрабандним куровом чоловік нашпигував усі порожнини. Товар правоохоронці вилучили, та й тягач сербської реєстрації, який оцінили майже в 700 тисяч гривень, вже нікуди не поїде.